В Ірландію повернувся пляж. Він зник більш як 30 років тому і от несподівано з'явився знову. Пісок змило з узбережжя острова Акіл штормами, на місці лишалося тільки каміння. Всього за кілька днів з Атлантичного океану на берег викинуло тисячі тонн піску. Так утворився новий піщаний пляж завдовжки 300 метрів. Сам острів – туристичне місце на заході країни.